Усім, друзі, привіт! Сьогодні у нас 8 липня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати новий сорт, який заплодоносив в моєму саду. Це в нас канадська селекція. Сорт середнього терміну дозрівання під назвою Робада. Колеги кажуть, цей сорт цінний своїм обільним плодоношенням, бо сорт є самоплідний, сорт вже стиглий, ось який вигляд має. Також сорт є доволі крупний і смачний. Це в мене перше плодоношення, в мене є два дерева. Ось це дало перші сигнальні плоди в цьому році. Ось отак. В затінку трохи блідище, на сонці більш такий яскравий. І ось ще одне дерево. Так. Теж є сигнальні плоди. Пробував сорт, мені сподобався по смаку дуже. Гляньте, які гарні плоди, доволі крупні. Зараз я обірву і з вами проміряємо цукор і продегустуємо. Є трохи приріста. Кому цікавий цей сорт, можете звернути увагу. Будемо реалізовувати на літні щеплення і так само на зимове. Приріст непоганий. Абрикос теж дуже гарний, класний. Гляньте, друзі, який фантастичний вигляд має абрикос Робада. Просто. Отак на ринку, коли продають люди, отак вилежить його, ну, пройти неможливо. По-любому зупинися та купиш пару кілограм додому. Так, давайте побачимо, яка вага. Я бачу, що він товарний, крупний. Ось 113 грам. Це сигнальні плоди. Самі крупні, це я показую. В цьому році, що в мене були, 94. Гляньте, які шари. Кабаняки, я б сказав. Так, о. Дуже гарні. На сонечку прям світиться. Так. Ось можуть бути у такого забарвлення, якщо буде у відкритій кроні рости. Так, 90. Ну, такі середні. Ось приблизно до 80 грамів. Так. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Кістка у нього класно відстає, відокремлюється. Бачите, вона повністю ось свободна. Так. Вони вже м'які. Вже дозріли. Ось м'яко ж яка. Так, ну і давайте розлупаємо один. Зараз знайду самий м'якенький. Вони, вроді, продавлюються, але вони такі транспортабельні повинні бути. Тобто не такі, знаєте, як чвака. Клаці все, ні. Вони повинні добре перевозитись. Ось який. Ама по соку. Цікаво. Є сок. Десь в середній кількості. Так, давайте промірюємо цукор. Так. З того разу забув протерти вимірювач. Так, давайте. У нас дощі пройшли. Дуже сильні вночі. Так, ну, цукор непогано. 15, навіть 16 у цього сорту. Бо основна маса приблизно 11-12. То я знімав десь тиждень тому. Це вже такий по цукру доволі непоганий результат. Так, давайте тепер скуштуємо на смак. Так, оце я міряв. Лупаний. Фантастика. Просто клас. Такий солодкий, таючий, я б сказав би. Така у нього цікава кислинка, з таким якимось присмаком. Навіть не знаю, як сказати. Ну, ця кислинка, вона не напрягає зовсім. Клас. Такий баланс цікавий дуже. Сама шкірочка хрумтить, сама м'якуш така більш
От розтаяло в роті. Але давайте оцей більш плотненький попробуємо ще. Клас. Аромат класний, абрикосовий, з якимись ще тонами, можливо, цитрусовими, не знаю, або ще якимось, ну, присмак доволі непоганий. Вони такі легесенькі, оті тони такі далекі. Ну, сам виражений присмак абрикосу, звісно. Понятне діло, що не цитрусів. Там просто деякі тони є проскакують, такі як післявкусія таке. Ні, клас. Абрикос достойний уваги по-любому садоводів. Я думаю, для промислових насаджень теж він має резон по-любому. Ну і так само для себе, хто хоче посадити врожайний, класний, крупний абрикос середнього терміну дозрівання, можете звернути на нього увагу. Є трохи живців, я казав, кому цікаво, звертайтеся. Ну а так, всім дякую за увагу, до нових зустрічей.